У змаганнях взяли участь вихованці зі спортивних шкіл Обухова, Вишгорода та Борисполя. Перед початком запливів з вітальним словом до усіх учасників звернувся міський голова Олександр Левченко. Я хочу вірити в те, що ми далеко в майбутньому. Оці маленькі діти, які будуть приймати участь в сьогоднішніх змаганнях, прославлять і наші міста, і нашу державу десь за кордоном. Програма першості складалася з деяких видів запливів. Це вільний стиль, брасом, комбінірований стиль. Чотири види програми будуть в цьому будуть задіяні. У заході змагалися по дві команди з кожного міста, хоча учасників з Київщини могло бути і більше. Та незважаючи на це, накал боротьби за призові місця був досить високим. Сьогодні всі учасники цього змагання отримують дипломи, грамоти переможців, отримають кубки і отримають призи від міського голови. Серед обухівських призерів цієї першості можна виокремити таких учасників, як Віталій Шут, Ганна Боговик, Кирил Купалкін-Луговий, Владислав Єресько та Сергій Негрішний. Варто зауважити, що плекання успішних спортсменів можливо лише при наявності гідних для тренування умов. В цьому сенсі міська рада робить все можливе. Мова йде про ремонтні роботи у будівлі ДЮСШ. Я десь хочу гордитися тим, що в нашій дитячій юнацько-спортивній школі налагоджена робота, де залучається багато дітей. Це стосується не тільки плавання, а й інших видів спорту. Якщо говорити сьогоднішні плани наші про те, як ми плануємо роботу дитячої юнацької спортивної школи з плавання, то ви бачите, ми присутні тут біля цього закладу спортивної школи, де ми провели ремонт покрівлі, поміняли вікна. Зараз йде утеплення фасаду, робиться цокольний поверх. А на слідуючий рік будемо планувати взагалі в цьому басейні перекласти всі комунікації. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія БАРТ.